Я тут цитую вже не перший тиждень, але ну воно того варте, як на мене, статтю тричі лауреата Пулітцерівської премії Томаса Фрідмана «Найнебезпечніші людини у світі», написав він, звісно, про російського диктатора і воєнного злочинця Володимира Путіна. І там він цитує пісеньку, так і сьогодні багато чого цитую, іде, в якій є фраза, що всі говорять. Ну, і він має на увазі, що всі говорять і проти російського режиму. Вже очевидно, розуміючи, що, як кажуть і бійці Легіону Свободи Росії, що це колос на глиняних ногах оцей. А як ви думаєте, бачачи і рухи РДК та Легіону Свободи, оті, хто говорять, можливо, вони вже думають, що теж пора, чи принаймні можна діяти, і, ну, як бачимо, особливо нічого й не буде. Ну, я з цим на 100% згодний. Тобто діяти можна. І це одна з цілей цієї операції на Білгородщині. Довести до росіян, що не треба лякатися, треба рухатись, і що потужність цих силовиків, вона набагато перебільшена, занадто перебільшена. Це як було таке ставлення до російської армії, що вона там друга армія світу, так само є ставлення, що це там найпотужніші силовики у світу. Ну, мабуть, другі найпотужніші там після Китаю. Але яка армія, такі і силовики. І їх трохи підштовхнути, і вони розвалюються. Багато років вони вже не роблять навіть політичного сиску. Там є там технічні заходи, прослуховка, там є доноси, як і люди пишуть, але ну, справжні роботи навіть з точки зору політичного сиску не відбуваються. Вони просто крадіжники, грабіжники, вони організовують різноманітні там економічні схеми і кошмарять цих підприємців, які ще щось роблять в Росії, збирають з них гроші. А щоб щось придумати з точки зору політичного керування, це не про них. І саме тому треба їх і там оперу, ну, я вважаю, що майже не буде. Як ви думаєте, що стане оцією точкою такою тригерною, яка вже їх змусить рухатися? А повний провал Путіна, втрата Криму, дії подальші, бо ви ж анонсували дії бійців Легіону Свободи. Ну, я думаю, що остаточно такою крапкою буде Крим. Я вважаю, що це буде тригер, бо це така сакральна територія, з неї почалася ця війна, все це божевілля, ну, і вся еліта це розуміє, і населення це розуміє. Втрата Криму, це чисто психологічно буде остаточною поразкою. Там втрата Донбасу навіть не буде остаточною поразкою, там це погано, але Крим, цього все почалося. І тут я вважаю, що буде ще трохи там в один крок до Москви з боку Легіону, і все, це буде кінець. А наскільки широкий буде цей крок? Тому що сьогодні сказали хлопці, що дійсно треба приготуватися. Брянськ, Воронеж, ждіть, кажуть, чекайте. А коли приблизно чекати? Ну, чи довго ще нам? Чи вистачить того терпіння? І наскільки ці кроки будуть дійсно семимильними? Ну, Ірина, дивитись, Воронеж, там, Брянськ і все таке інше, ну, це ж просто тренування. Вони не мають такого стратегічного значення з точки зору там влади в Росії. Росія – величезна країна. Що має значення – це Москва. До Москви одна ніч. Тобто тут не треба там довго, там обережно, одне, друге, третє. Ні, це одна ніч, це один крок. Просто треба визначитись, коли це зробити. Тут треба не помилитися, ні. Зробити це занадто рано і не прочекати, щоб було занадто пізно. Треба вчасно. Коли режим хитається і готовий впасти, ось саме тоді і треба його вдарити.
буде ніч, яка місячна, зоряна, ясна. Я правильно розумію? Над Кремлем. Буде яскраво. Вийде красавець, вийде до нас. Кохане, долею війною зморена, своїми помилками зморені, так, чи винесуть. Бо тут же, знаєте, тут же ж не факт, не факт, як то воно буде. А якщо говорити про, говорити про реакцію мешканців, тому що вчора я ще слухала до підсумкової прес-конференції ваших бійців і представників РДК коментар Вайта Рекса Дениса Нікітіна, Марку Фейгону, Марку Захаровичу. От, і він говорить, що насправді зверталися навіть мешканці Білгородщини, що вони не проти долучитися. Каже, звісно, там, напевно, є агенти, але, знаєте, і тут я згадала, пане Ілі, коли заходили російські ворожі окупаційні війська до Херсона, то ми бачили супротив українців, які йшли голіруч з прапорами України 4-5 березня, просто кидаючись на ці ворожі танки, показуючи їм, що їм тут не місце. Я мешканців Білгородщини, які були б не раді бійцям, які зайшли, не побачила. А ви? Ну, саме так. Там втікали люди, які пов'язані з цим режимом. А ті, хто залишилися, були дуже дружними. І я впевнений на 100%, що якогось там зорганізованого там опору під час руху на Москву цього не буде. Ну, будуть якісь там окремі жахливі люди, які будуть там писати доноси, там, і, може, там, дзвонити до місцевого ФСБ, там щось там трапляється. Ну, але це будуть одиниці, це не буде масовий рух. Росіяни, вони втомилися від Путіна, і вони втомилися від цієї влади, яка для них не змінювалася з самого 91-го року. Це одна влада цих лібералів, ліберальних реформ, приватизаторів, шахраїв, крадіжників і всього такого іншого. І саме тому, коли вони будуть бачити рішучі зміни зовсім інших людей, які дають надію, звичайно, вони будуть зустрічатися з надією. Вони будуть, звичайно, не дуже активними, я вважаю, що будуть такі люди, як правильно Дан казав, які будуть хотіти приєднатися. І я, як коли там був депутатом, я пам'ятаю, скільки людей мені писали після моїх там пламенних речей, промов під час там виборчих кампаній, де там можна приєднатися до ваших партизанських підрозділів. І це було давно, тобто люди до цього взагалі готові, але це одиниця. А масово вони будуть просто чекати. Вони будуть чекати, чи це насправді, чи це не оман черговий, чи люди будуть робити там позитивні зміни, чи вони будуть про них думати. Ось такий буде настрій, але опору на 100% там не буде. А скажіть, будь ласка, можливо, саме тому, що і так важливо, що ми говоримо про те, що до Москви там всього-то один день чи одна ніч, тому що не тільки тому, що там оці, як би сказали, в Кремлі центри прийняття рішень знаходяться, а ще й тому, що всі революції, як правило, починаються зі столиць, якщо ми беремо там революції західного зразка. Наскільки тут ця компонента теж грає роль? Ну, звичайно, отримати владу можна виключно в столиці. Захистити владу, утримати її, ось для цього треба вплив взагалі на всієї країни. І треба робити все, щоб не почалася там громадянська війна. Але те, що я намагався казати, що я не бачу там жодних передумов для того, щоб така громадянська війна там почалася. Люди просто втомилися. І будь-які зміни, вони будуть їх сприймати позитивно. А якщо там будуть люди, які будуть намагатися зберегти цю владу, ні. Це так само, як в Україні після Януковича. Тобто навіть там партія регіонів, яка його підтримувала,
Але потім, як він втік, там ну, жодного прихильника Януковича не було. Були прихильники там, взагалі там політичної лінії партії регіонів. Ну, так само. Але до Януковича вони ставилися погано. І тому, ну, там, теоретично, там, до там, Гіркіна, чи там, до Пригожина, до якихось там критиків цієї влади, там може хтось доєднатися. Але до Путіна, ну, я вважаю, що це неймовірно. А у цих людей зараз організованих рухів немає, і я вважаю, що Пригожин, він взагалі залишить зараз країну, він все для цього робить, буде залишатися всередині Гіркін. І Гіркін буде намагатися створити там певний там політичний рух, але знову саме через те, що вони там всі на більш-менш одному полі цієї Z-патріотики, то це буде розпорошено, і якусь потужну групу я вважаю, що він навряд чи зможе створити. Після знову вона може починати складатися, але це буде запізно. Але так багато було створено ще інших приватних військових компаній, там більше 40, а між цими не може початися така собі войнушка? Та ні, це про гроші, це не про війну. Ну, єдина справжня приватна компанія – це Пригожинська. І все, що було там створено, ну, ще Кадировська, надо віддати повинно. Що там усі інші, ну, це просто, щоб отрапортувати в Москву, щось дивитися, ми тут теж щось маємо. Але, знову, Пригожин не буде, він буде в Африці, я вважаю. Кадиров, я вважаю, при будь-якому початку змін в Москві він просто буде оголошувати незалежність Чечні і почне конкурувати там з Ахмедом Закаєвим та іншими чеченцями за владу в самій республіці. Ну, тим паче він повернув свого коня, то в нього є вже є з ким воювати. Є як втекти. Та-та-та, я буду таким собі рицарем тіктока на коні. І наприкінці, пане Ілліне, можу вас, звісно, не спитати. Ми побачили реакцію Заходу, і вона така була, ну, більш ніж скептична. What is Белгород? Спитали там, навіть типу, вдавши, що не одразу взагалі розуміють, про що їх питають. І речник Держдепартаменту Сполучених Штатів Меттью Міллер, то він заявив, що, ну, взагалі є агресор, да, країна, яка вчиняє агресію, а Україна сама має вирішувати, як їй боротися з такими агресорами. Ви мені просто, отак, так би мовити, моргніть два рази. Такі операції, вони погоджуються, ну так, чисто теоретично, із західними союзниками? Чи це такий самовільний, визвольний російський рух? Ні, дивіться, західними на 100% це неможливо. Ну, вони такі залякані, навіть близько ні. І вони насправді скептично до цього ставляться, тобто є більш співчуття в цьому у східних європейців, вони розуміють, що треба боротися і створювати там силовий опір, але навіть вони там розколоти всередині себе. А західні партнери, там Сполучені Штати, Англія, там західні європейці – ні. Зовсім ні. З боку України тут таке питання, що, ну, вони, звичайно, були повинні дати зелене світло, бо там РДК та Легіон, вони є частиною Збройних сил, і тут є певна дисципліна, але жодної участі з точки зору там планування, підтримки, керування цієї операції ніхто не робив, і жодний українець на російську землю не вступав. Ну, окремо ті, хто там живе. Тобто ця операція була створена виключно росіянами.